Діти, постраждалі від війни, потребують допомоги. Благодійний фонд «Діти героїв» має під опікою 770 неповнолітніх мешканців Хмельниччини. Це діти, які втратили найрідніших внаслідок ворожих атак. Тож, аби підтримати їх, фонд надає різноманітну допомогу. У нас є одна з особливостей нашого фонду, те, що у кожної родини є свій помічник. Це людина, яка знаходиться на постійному контакті з родинами, знає їх потреби, знає, в чому їх підтримати та як їм допомогти. Рік тому фонд «Діти героїв» розпочав співпрацю з Хмельницькою ОВА для розширення допомоги постраждалим. Тож нині спільно з владою фонд організував захід, спрямований на посилення допомоги не тільки від благодійників, а й представників місцевого бізнесу. Ми намагаємося їх познайомити з бізнесом, тому що є великі амбіційні проекти. Мова йде про можливість збудови реабілітаційного центру саме для дітей в нашій області. І фонд зараз буде говорити про свою діяльність, буде звітувати про те, що він зробив в області, і буде відповідно пробувати знаходити якісь спільні теми для того, щоб залучити наш бізнес до цього проекту теж. Діти загиблих героїв потребують різної допомоги – від базових потреб у їжі та засобах гігієни до підтримки в освітньому процесі. Щоб розширити спектр цієї допомоги і якісно надавати підтримку у кожній сфері, організатори об'єднали представників різних галузей бізнесу та громадських організацій. Це і аграрний сектор, і промисловість – найрізноманітніший бізнес сьогодні представлений. І ми пишаємося тим, що наш бізнес відгукнувся і є залученим на третьому році війни, коли бізнес і так донатить дуже багато і допомагає державі. Вони все ще відгукуються на такі заклики, тому що тема дитинства і реабілітації дітей, і зростання дітей в сім'ї – це є пріоритетною темою для всіх, ми розуміємо. Були і ті, хто вже співпрацює з фондом. Серед них – директор Латичівського комбікормового заводу, який декілька років надає грошову підтримку дітям. За весь час нами було перераховано вже близько 4 мільйонів гривень. І останній наш внесок складав 250 тисяч гривень. І направлений він був на організацію літнього відпочинку для дітей, які проживають у прифронтових зонах. Пріоритетним на цей рік є напрямок психології та соціалізації дітей. Адже втрата найрідніших залишає травми, які важко побороти самотужки. Це допомога з залученням психологів, які могли б надавати підтримку нашим дітям, і організація різних таборів та заходів соціалізації для дітей. Загалом у фонді більше 9 тисяч дітей, кожен з яких залишився сам, тому що їх батьки віддали життя, щоб захистити мільйони українців. Тож навіть найменша допомога – це своєрідна вдячність кожному, хто загинув. Тетяна Жепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».